Параграф 16. Походи Монголів на Русь Підпорядкування руських князівств Монгольській імперії Золотій Орді. Перший похід монголів на Русь. Битва на річці Калка. На початку 13 століття в монгольських степах під владою хана Чингесхана постала могутня держава, яка протягом 1207-1222 років підкорила Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію та Закавказя. Для подальшого вторгнення через Кавказ було направлено 30-ти тисячне військо під керівництвом найдосвідченіших полководців Чингісхана Субедея і Джебе. У 1222 році монгольське військо здолало Кавказькі гори і опинилося поблизу володінь половців. Їхні хани, зібравши сили, дали монголам бій на березі річки Сіверський Донець. Але зазнали поразки. Потім монголи рушили до Криму, де захопили Венеціанську фортецю Сухдея. Тим часом тесть Галицького князя Мстислава Удатного половецький хан Котян звернувся по допомогу до руських князів. Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас на завтра порубають. На з'їзді князів у Києві було вирішено дати монголам бій у половецьких степах. У похід проти монголів виступили київський, Галицький, Волинський, Чернігівський, Смоленський, Курський, Трубчевський і Путилівський князі. Лише Володимир Суздальський князь відмовився від походу. 31 травня, за іншими джерелами, 16 червня 1223 року, головні сили Русько-Половецького війська і монголів зустрілися на річці Калка. А зараз кальчик притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Спочатку Русько-Половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. Однак між князями не було згоди. Стислав Удатний, прагнучи слави, вступив у бій без погодження своїх дій з іншими князями. Так дружини під проводом Данила Романовича і половці переправилися через Калку та атакували монголів, які під ударом важкоозброєних дружинників почали відступати. Однак половці не витримали монгольського контрудару і кинулися тікати. Під час бою Данило було поранено. Але він зміг організовано вивезти військо з бою і повернутися додому. Інших князів монголи розбили поодинці. Поразка на Калці призвела до загибелі шести князів, і лише кожен десятий воїн повернувся з бою неушкодженим. Як повідомляє літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Монгольське військо, зруйнувавши декілька невеликих міст, повернулося у свої степи. Під час битви на Калці найзавзятіше чинив опір монгольському війську Великий київський князь Мстислав, який встиг збудувати укріплений табір. Монголи три дні намагалися захопити його, але їхні спроби були невдалими. Тоді вони вдалися до хитрощів, пообіцявши, що відпустять обложених в обмін на викуп. Мстислав повірив цій обіцянці. Проте тільки на руські князі склали зброю монголи. Людей посікли, а князів подавили, поклавши під дошки, а самі зверху сіли банкетувати. Монгольська навала на північно-східні князівства. Після десятирічної перерви монголи продовжили свій рух на захід. Очолив великий західний похід хан Батий, Бату, який був онуком Чингісхана. Першим ударом монголів на початку зими 1237 році зазнало Рязанське князівство. Батий, розгромивши князівську дружину на кордоні, узяв в облогу Рязань. Жителі міста чинили опір шість днів, але не змогли встояти перед монгольськими облоговими машинами, створеними за допомогою китайських інженерів. Наступною жертвою монголів стало Володимиро Суздальське князівство, яке мало доволі сильне військо. Проте Великий князь Юрій Всеволодович так і не зміг ним скористатися. Військо, яке зібрав князь, було зненацька захоплено монголами в таборі на річці Сіть та знищено разом із князем. Інші міста князівства стали легкою здобиччю монголів. Далі монголи повернули на південь у степи, несподівано перервавши похід на Новгород. У 1238 році Батий завдав поразки половецькому ханові котяну, після чого той зі своїм племенем подався до Угорщини. До монгольської армії, що рушила на захід, крім монголів, увійшли загони підкорених племен. Серед них були татари. Саме цю назву використовували літописці щодо монгольського війська. Татарами часто називали монголів і в європейських хроніках. Падіння Переяславського та Чернігівського князівств. зимку 1239 року монголи спрямували свої війська на Переяславське і Чернігівське князівства. Здолавши оборонну лінію проти кочовиків на кордоні Переяславського князівства, монголи підійшли до головного міста. Переяслав мав сильні укріплення, крім того, оборону міста зміцнювали природні перешкоди, річки Трубіж і Альта та рів між ними. Очолив оборону міста єпископ Симеон. Незважаючи на відчайдушний опір 3 березня 1239 року, місто впало. Як свідчить літопис, ворог узяв місто з писом, вибив його увесь і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Симеона, вони вбили. Восени монгольське військо підійшло до Чернігова. Князь Мстислав Глібович дав бій монголов під стінами міста, але був переможений. Князь рештою дружини врятувався втечею, а місто було пограбоване та спалене монголами. Далі військо Батия зруйнувало глухів, Путивель, Авир, Рильськ та інші міста. Наприкінці року монгольське військо підійшло до Києва, але не наважилося на його штурм і відійшло в степи. Того самого року монголи здійснили вдалий похід у Крим, підкоривши його східну частину. Обклали даниною Сухдею. Наприкінці березня 1238 року головні сили монголів підійшли до невеликого міста Козельсько-Чернігівському князівстві. Протягом семи тижнів Батий намагався зламати опір його жителів. Лише після застосування облогових машин монголам вдалося потрапити до Козельська. Останні захисники вночі вийшли з палаючого міста і ціною своїх життів знищили 4 тисячі монголів та облогові машини. За відчайдушний опір населення монголи назвали Козельськ злим містом. Оборона Києва монгольська навала на галицько Волинську державу. 5 вересня 1240 року Батий підійшов до стін Києва та взяв його в облогу. Дізнавшись про найслабше місце в обороні Києва, яке розташовувалося в районі Ляцьких воріт, монголи зосередили там основну кількість стінобитних машин, які безперестанно били день і ніч. Зрештою, 19 листопада в стінах виникли проломи. Монголи пішли на штурм. У перший день вони оволоділи стінами і валом міста Ярослава, але далі просунутися не змогли. Скориставшись перервою, кияни на чолі з воєводою Дмитром створили нову лінію оборони вздовж укріплень міста Володимира. Однак, 6 грудня монголам усе ж таки вдалося підійти до останнього рубежу оборони міста біля десятинної церкви, знову застосувавши облогові машини, військо Батия завелило камінням стіни, під уламками яких загинули останні захисники міста. Узяття Києва відкрило Батию шлях на захід, проте несподівано для себе монголи зіткнулися із сильним опером міст замків, колодяжин, Данилів, Кременець та інших. Колодяжин вдалося захопити лише обманом після тривалого штурму. Інші встояли. Тоді Батий змінив тактику. Він поділив свою армію на кілька сильних загонів, які розійшлися землями Галичини і Волині, знищуючи все на своєму шляху. Прорвавшись через Волинську лінію укріплень, на початку 1241 року основні сили Батия взяли в облогу Володимир, потім Звенигород, Галич, Райки Ізяслав тощо. Лише Холм та гірські фортеці змогли відбити напади. Тим часом князь Данило Романович марно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів, правителів Угорщини та Польщі. Останні сподівалися, що навала омине їх, проте Батий, здолавши карпатські перевали, увійшов на території їх країн та завдав угорцям і полякам нищівної поразки. Далі монгольське військо рушило до Адріатичного моря, спалило загреб і розорило далмацію. Серйозною перешкодою просуванню стали погодні умови. У 1242 році монголи повернулися до причорноморських і прикаспійських степів. Приводом до цього стала смерть головного монгольського хана Угедея. Проте причини були набагато серйознішими. Бати не мав достатніх сил, щоб тримати в покорі всі завойовані народи, які не змирилися зі своїм становищем. Італійський мандрівник Плано Де Карпіні про відвідання Києва в 1246 році. Коли ми їхали через їхню землю, ми знаходили незлічені голови і кістки мертвих людей, які лежали на полі, бо місто це було досить великим і дуже багатолюдним. А тепер воно зведено майже на нівець, ледве існує там 200 будинків, а людей там тримають вони в найтяжчому рабстві. До Навали місто мало 9 тисяч дворів і мешкало в ньому 50 тисяч осіб. Наслідки монгольської навали. Навала Батия не була звичайним грабіжницьким набігом кочовиків, яких раніше зазнавала Русь Україна. Правляча монгольська верхівка прагнула не лише збагатитися за рахунок пограбування, а поставити під свою залежність князівства, приєднати їх до своєї імперії, якою управляли нащадки Чингісхана, та отримувати з них постійний дохід. Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Із 74 міст Русі було розорено 49, із них 14 міст уже не відродилися, а 15 міст із часом перетворилися на села. У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а відродити рівень кам'яного будівництва вдалося лише через 100 років. Занепав ряд ремісничних спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів. Перегородча маль, зернь, чернь. Деякі райони знелюдніли, скоротилися посівні площі, занепала торгівля. Утворення Золотої Орди. Монгольське панування на українських землях. У 1242 році, повернувшись із походу, монголи облаштувалися в прикаспійських і причорноморських степах. Там вони заснували власну державу. Золота Орда зі столицею в місті Сарай у перекладі Палац. Спочатку Золота Орда була складовою частиною монгольської імперії, що постала в результаті монгольських завоювань і називалася Улус Водчина. Столицею Монгольської імперії було місто Каракорум на території сучасної Монголії, де перебував великий хан. У 60-ті роки 13-го століття Золота Орда звільнилася від влади каракорумських ханів. Після навали Батия землі Київщини, Чернігівщини, Переясливщини потрапили в золотоординське ярмо. На підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від усього, як від людей, так і від майна. Крім того, вони збирали поплужне піддаток із плуга, мито, подвірне, податок із двору, корм, перевезення і утримання ханських послів. Для визначення розмірів надходжень монголи здійснювали переписи населення і майна. Перший такий перепис на українських землях відбувся на межі 1245 1246 років. Крім того, починаючи з 50-х років 13-го століття на українських землях монголи запровадили баскакську систему. Баскаки намісники із військовим загоном, об'їжджали свої володіння, збирали данину та здійснювали нагляд за цими територіями. На землях, де монголи зберегли князівську владу, князь збирав данину, а потім відправляв її в Орду. Для цього князь мав отримати ярлик, дозвіл як на жіння у своїх володіннях. Частина земель Київського, Переяславського і Чернігівського князівств безпосередньо увійшли до складу орди. У межах цих земель постали монгольські округи тьми. Землі на південь від Києва почали називати татарською землею. На цих землях жило як монгольське, так і місцеве населення. Незважаючи на руйнівні наслідки, монгольська навала не зупинила розвиток земель Росії. Поступове населення відродило міста і господарство. Після розгрому монгольських військ на річці Сині води в 1362 році землі Русі були звільнені від їхнього панування. Запам'ятайте дати. 31 травня 1223 рік. Битва на річці Калка. 1237-1241 роки монгольська навала на Русь. 1239 рік спустошення монголами Переяславського та Чернігівського князівства. Кінець 1240 року оборона Києва. 1240, 1241 роки спустошення монголами Київського князівства і Галицько-Волинської держави.